А у Києві студенти отруїлися шаурмою просто у святковий день знань. 1 вересня постраждалі з Київської політехніки понад десяток людей. Більшість госпіталізували з гострою кишковою інфекцією, є загроза і сальмонельозу. Де вони потруїлися, перевіряла Наталка Сачалко. Шаурма, самса, люля-кебаб – вся ця вулична їжа, попри розпал обідньої перерви, стоїть зачинена і опечатана. А все тому, що напередодні більше десятка студентів із сусіднього гуртожитка госпіталізували із гострим отруєнням. Усі госпіталізовані зійшлися на думці – їли шаурму в одній із сусідніх із гуртожитком яток. Тому вчора біля неї був переполох. Поліції було багато. Машини 4 десь було міліції, і там криміналісти приїжджали. Тутешні студенти таким гармидером здивовані. Кажуть, сусідня шаурмичня їм майже заїдальні. Ми їли її. Да, нічого, ніхто не отруївся, все нормально було. Я не розумію, як її можна було травнутися. Вроді, качественні продукти. На все воля Божа, буває всякое, однак. Ілля з другом зізнаються, по лікарнях іще не усі їхні студенти. Дехто мучиться і по кімнатах у гуртожитку. Мені отравилася моя староста групи. Просимо з нею поговорити хоча б телефоном. Дівчина погоджується, вийти, каже, ніяк. І вона, і її сусідка з температурою і отруєнням лежать у кімнаті. Обидві теж їли шаурму. 1 вересня так вечеряли. Скажіть, будь ласка, шаурма якось відрізнялася на смак? Та ні, вроді як завжди було. Я часто брала в цьому місці. Як думаєте, що з шаурмою не так було? Честно говоря, ни одной мысли. Не знаю, может быть, какой-то вирус попал или из-за санитарных норм. В інфекційному відділенні, де зараз лежить частина отруєних студентів Київського політеху, пояснюють, що ж з ними сталося. Діагноз поки що синдромальний гострий гастроентероколіт, є підозра на сальмонельоз. Стан всіх хворих середнього ступеню важкості. Можливо, партія м'яса, можливо, людина, яка готувала цю страву, є носієм якоїсь кишкової інфекції і не виконує елементарних гігієнічних норм. Біля гуртожитку тим часом знову швидка. Виклик через те таке отруєння. Медики екстреної медицини ведуть до автомобіля на госпіталізацію ще двох дівчат. Але скільки загалом наразі постраждалих, не коментують. Це все передається на поліцію, і потім поліція вам зможе все... Скільки вже отруєних? Я нічого не можу вам сказати. За всім, що відбувається на лавках біля гуртожитку, стежать ті студенти, які 1 вересня шаурми не їли. І роблять свої висновки. Шаурму більше їсти не будете? Ну, в цьому районі ні. А в іншому? Ну, можливо. Наталка Сачалко, Олексій Євченко. Програма «Вікна», СТБ.